Сьогодні літній відпочинок в лісі, горах чи на березі річки може завершитися прикрою несподіванкою, а точніше глибокими опіками. Причина цьому – небезпечна токсична рослина – борщівник. У всьому світі відомо близько 70 його видів. На територію колишнього СРСР цю культуру завезли з Кавказу з метою використання силосу для корму худоби. Однак через високу кількість ефірних масел після споживання його тварини давали гірке молоко. Тож годувати худобу бур'яном перестали, але він почав масово розростатися на луках, берегах річок, вздовж доріг, в лісосмугах. Наразі борщівник трапляється майже на всій території України. Тут його налічують 5 видів. І на Закарпатті, зокрема. Дуже небезпечно, знаємо. На жаль, вона вже по всій Україні. Я от з Хмельниччини приїхала, там теж уже. Ну, добре, що там, де люди проживають, де доглядають за землею, що вони все-таки знешкоджують. Знаю, якщо сік потрапляє на тіло, на шкіру, то опіки. Такі, що дуже важко потім з ними пролікувати і впоратись. Ну що, волдирі по тілові. Знаю, я ж сама з села виросла там, де знаю. Ну, правда, в нашому селі не було борщівника, але в сусідньому було. Саме головне – не торкатися. Із усіх видів борщівників становить чи не найбільшу загрозу для життя і здоров'я людини – борщівник сосновського. Його складно відрізнити від схожих представників. Небезпечним є не тільки сік рослини, який здійснює токсичну дію на шкіру, але і її пилок, аромат і навіть роса. Він містить дуже багато ефірних олій. Вони дуже токсичні, коли попадають в самі легені, може виникнути набряк легень. Він настільки токсичний, що при контакті з слизовими, якщо це є слизова очей, може виникнути навіть сліпота. Виділяють такі продукти фурокумарини, які при контакті з шкірою викликають інтенсивну фототоксичність, тобто шкіра дуже сприйнятлива до сприйняття сонячних променів. І, звичайно, виникають опіки на цьому фоні. Тобто сік борщівника становить найбільшу загрозу за потрапляння на шкіру під дією прямих сонячних променів. Відтак опіки у людини можуть бути різних ступенів. Можуть бути і третього ступеню, дуже багато, дуже різні можуть бути опіки. По-перше, при контакті з сонцем опік може бути настільки глибокий і інтенсивний і не відразу проявитися. Можна вже проявитися через добу, навіть через дві доби. Тому, якщо ви контактували із рослиною, бажано звернутися до лікаря. А щодо першої медичної допомоги, то… Вперше, якщо біля вас є десь, це є вода з милом обов'язково, або содовий розчин. Тому що самою водою оці ефірні масла, які виділяються самою рослиною, не змиваються. Тому найкраще буде мильний або водно-содовий розчин. Це в першу чергу. Якщо поблизу нічого немає, якщо ви знаходитеся, наприклад, на річці або ще десь на природі, ви маєте обов'язково прикрити це місце, яке контактувало з самою рослиною. І тоді ви маєте або їхати додому, або показатися у приймальне відділення для отримання негайної допомоги. По-дальшому, якщо це є легкий опік легкого ступеню, ви можете прийняти антигістамінний препарат, обробивши мильним розчином саму рану. Можете використовувати препарати, які використовуються при опіках. Це може бути той же пантестин, пантенол. Лікарка додає, якщо на місці опіку формуються міхурі, їх у жодному разі не можна проколювати, адже є ризик занести інфекцію. І відповідно період реабілітації буде значно довшим. Пігментація після опіку в залежності від глибини ураження може тривати навіть до року. Втім, уберегтись від токсичної рослини можна. Не гуляти в тих місцях, де є борщівник, це по-перше. По-друге, якщо ви проводите якісь сільськогосподарські роботи, де знаходиться оцей борщівник, в першу чергу ви маєте захищати тіло одягом. Це має бути сорочка з довгим рукавом, це має бути обов'язково штани, щоб ви не контактували напряму із цим борщівником. Пані Зоряна додає, закарпатці зі скаргами на ураження борщівником звертаються доволі часто. І здебільшого це діти, які полюбляють гуляти, гратися на природі. Місцеві переконані, таких випадків поменшало, якщо б відповідні інстанції регулярно викошували небезпечний бур'ян, який розростається зі швидкістю світла. Ну, звісно, хтось має за це відповідати, напевно, тому що рослина небезпечна. І всі це знають, а практично дуже часто можна її помітити, що ніхто цим не займається, цим питанням. До слова, в Україні боротьба з борщівником ведеться на державному рівні. Згідно із статтею 33 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Земельного кодексу України, знищення борщівника сосновського є компетенцією міських, селищних, сільських голів. Тож наполегливо просимо владу дбати про викошування отруйного бур'яну на відповідних територіях, а краян – бути обережними. Зупинимо небезпечний борщівник разом.